Всім шанувальникам спорту, здорового способу життя та рухової активності. Всіх зі святом, Міжнародним днем студентського спорту. Дякуючи Збройним силам України, ми з вами можемо відзначати свята, навчатися, спортивно розвиватися, брати участь у різних змаганнях. Хочу відзначити, що ви цвіт нації, ви стоїте у основі перемоги. Ви ідентичні своїй громаді, ідентичні своїй регіону, ідентичні українській нації. Бажаю вам процвітати, розвиватися, навчатися, поважати один одного.